Лодки на воду. Не двигаемся. Внимание, старт. Лодки в знаке аккуратно. Жовта лодка. Більше 50 учасників з України та європейських країн. На змаганнях сьогодні присутні гості з Бельгії, Румунії, Болгарії, Італії, Британії та Німеччини. Це вже 18-й традиційний турнір у Дніпрі. В принципі, весь цей судомоделізм розраховано в основному в Україні на відвлечення дітей від вулиці. Ну, це традиційне заняття, тобто всього технічного спорту, починаючи з Совєтського Союзу. Ця система продовжилась і зараз. Організатори турніру – міська станція юних техніків спільно з Національною федерацією України. Змагання проводиться у двох номінаціях – соло та групові перегони. Вікова категорія – від юніорів до дорослих титулованих спортсменів. Я починав з перегонів на машинках, але у 2000 році перейшов на катери. Після цього в мене була перерва на кілька років. Я знову повернувся до цього спорту і став двічі чемпіоном світу. Мені це дуже подобається. Це моє хобі. За перегонами спостерігають четверо професійних суддів. Вони ще накладають штрафні санкції. У разі порушення правил призначають додаткові кола або дискваліфікують учасника за неспортивну поведінку. Руль, пропелер, днище. Ось ці штучки – це вхід води для охлаждення. Дуже греються батареї. Тут батареї електричні, літій-полімерні. Ось що тут внутрі. Це батарея. Мотор і система управління батареєю. Заплив триває 6 хвилин. Середня швидкість катера – 60 км на годину. Завдання учасників – зробити якомога більше кіл на позначеній буйками дистанції. Кожна лодка має свій індивідуальний передатчик. Малюсенька така електронна штучка внутрі лодки. Проїжджає кожен раз мимо встановленої так називаємої засічки, тобто два провода, які стоять вивішені над водою, лодка, засічка фіксує йому індивідуальний результат. Анастасія Парнет, Дмитро Большак, новини 9 каналу.